Не розминувся з машиною і потрапив у ДТП. У центрі Незламні після аварії відновлюється 18-річний хлопець. Ще у травні він їхав зі своїм другом на мотоциклі, аж раптом на зустрічну смугу виїхала машина. Ми виїхали на дорогу, не доїжджаючи до району, десь кілометр, може десь 2 кілометри. Я їхав в своїй полосі, і мені машина вилетіла на зустріч. Я дивлюсь, в мене на моїй полосі фари. Ну, я настрашився, звернув трохи вправо, але толком не спасло. Мене та машина збила з знайомим. Тоді, за словами очевидців, хлопець відлетів майже на 30 метрів, а врятував постраждалого шолом, без якого він би міг загинути на місці. Там буквально пару сантиметрів, і я б почав просто голову терти асфальт. Та шолом спас. Швидка доправила постраждалого до лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання. Там йому діагностували відкриті переломи лівої руки та ноги, а також забій грудної клітки. Найважча ситуація була з нижньою кінцівкою. Йому виконали операцію, проте після неї з'явилось одне з можливих ускладнень, через що юнак впав в кому, у якій він перебував майже місяць. Попри намагання лікарів рятувати ногу, через запалення її довелося ампутувати. Потім я вже пам'ятаю, як я вже прокинувся в лікарні. Хоча я навіть не знав, що мені ногу, що мені ножку типу, відрізали. Потім я підходить до мене медсестричка, відкриваю одіяло і каже, типу, ну, така ситуація сталася. Після аварії минуло вже 3 місяці. Ігор налаштований позитивно та активно займається з фізичними терапевтами. До аварії я важив 81 чи 82, навіть, а зараз важу 63. Стегно, потім куксу зміцнюю, типу, реабілітолог її підтримує, типу, я маю її відпихати. На рівновагу тримаю рівновагу, вже набагато краще, чесно кажучи. Ми з Ігорем починали заняття на зміцнення м'язів, як збережної кінцівки, так і ампутованої кінцівки. В Ігора ще стоїть металоостеосинтез в лівій кінцівці. І, відповідно, додавали ще осьове навантаження для того, щоб покращити заживлення цієї стегнової кістки. І пізніше почали на рівновагу, баланс, для того, щоб Ігор покращував свою рівновагу на збережній кінцівці. Нині хлопець продовжує займатися фізичною терапією і готується до протезування. Коли я розпочав з Ігорем працювати, він вже вмів самостійно переміщатися з крісла на ліжко, переміщатися на кріслі колісному. Наша задача вже була поставити Ігора на підколінну милицю з двох причин. Перша – це є, щоб покращити рівновагу і баланс, і щоб він вертикалізувався. І друга причина – це щоб краще згоювалася кістка, стегнувата, як вона в нього внаслідок ДТП також постраждала, в нього стоїть металоостеосинтез. А осьове навантаження дозволяє швидше відновлюватися кісті. Сам хлопець вже може керувати автівкою, проте запевняє, що більше жодних мотоциклів. На мотоциклі в житті не сяду, чесно. Я вже навіть не хочу того всього. Маю машину і все, мені хватить. Вдома хлопця підтримує родина і він продовжує відновлюватись. Ірина Цвігун, «Правда тут, Львів».